що Василь Пихньов, спостерігаючи за цим поєдинком живу, намагався розібратися, що стало головною запорукою успіху Дніпра в матчі проти Шахтаря. Красномовний вираз обличчя Луческу демонстрував увесь біль його команди. За два тайми найкращий гравець Шахтаря Алекс Тейшера лише одного разу створив небезпечний момент біля воріт Бойка. Для футболіста з найкращою гольовою статистикою у нинішньому сезоні – 5 забитих м'ячів. Цього катастрофічно мало. Мирон Богданович сьогодні поставив таку задачу, що Тейшера номер один і Серна, їх потрібно було ізолювати. Ну, наверное, на сьогодні просто вийшло не дальнім. Розвернутися, в принципі, із ход матча, що для давай все равно. Я Федорчука попросив, щоб він не дав йому зіграти. Тому що він зараз основна фігура, і треба було його прикрити. Вимкнути Тейшейру, забрати у Шахтаря велику частину зброї. Федорчук впорався. Звична картина гри. Щойно Тейшера зміщувався у вільні зони, тут як тут з'являвся півзахисник Дніпра. Стартове розташування команди Маркевича. 4-1-4-1 із відтягнутим до захисту Федорчуком. При позиційній обороні така схема й узагалі перетворювалась у формацію із 5 захисниками. Були командні дії, настанова на гру. Ми знали, що в першу чергу всі загострення йдуть від Тейшери. Виграли, знаєш, справились. Впорався. Ця теза стосується й іншого футболіста оборони Дніпрян. За гру Папагує виграв 72% боротьби у захисті. Дуже часто у Гладкого. Ймовірно, саме тому Гладкий отримав добрячу порцію критики від Мірчі Луческу після гри. А ось нападник Дніпра Селезньов, навпаки, видав феноменальний матч. Форвард постійно відкривався на фланги і звільняв зони для забігань Матеуса. А його ривки у другому таймі раз по раз призводили до небезпеки. Близько 60% виграних єдиноборств. Вишенька переможного торту Дніпра від Селезньова. А й не з Динамо добре грав, просто там не забив, тут забив. Так що, ну, я йому вдячний за те, що ми залишились з одним нападником, і він не дає поки що шансів взагалі не думати про когось другого. Креативу додавав і новачок Даніло, якого Маркевич вирішив спробувати на позиції під нападником. За гру бразилець виконав 12 передач на загострення, здебільшого на фланги атак. Дуже добре осмотрелся і допомог команді. Я думаю, що у нього майбутнє хороше в Дніпро. Маркевич обрав максимально прагматичну тактику. Із флангів Дніпро виконував неймовірно велику кількість передач у штрафний. Левова частка їх припадала на Матеуса. Саме мобільність 99-го номера Дніпрян стала запорукою швидкого переходу від захисту до атаки, а отже, небезпечних контратак. Дві з них завершилися голами. Водночас контрвипади Дніпра були наслідком розлагодженої гри Шахтаря в центрі поля. Зверніть увагу, як Дніпро забиває вдруге. Не будь-хто, а саме Сирна втратив м'яч у простій ситуації. Матусу ніхто не заважав пролетіти півполя і віддати гольову на Селезньова. Много ошибок допустили, було в трамдамі много обрізок, много контратак. У Дніпра швидкі футболісти, які цим використовувалися. Містер на цьому акцентував увагу, ну, видно, не всі це розуміють. А й справді, не всі зрозуміли, як Дніпро після невдалого старту в чемпіонаті переміг Шахтар. Максимально дисципліновано і просто. Команда Маркевича викликала відчуття дежавю з минулого єврокубкового сезону.